7 грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє громади країни. Це свято притаманного українцям образу громадського життя, в основі якого самокероване суспільство. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і надають їм владу. Бо вважають, саме така влада є дійсно народною, владою не над суспільством, а легітимною владою самого суспільства, для суспільства і в інтересах суспільства. 23 роки незалежності України багато сперечаються про рівень і широту повноважень міських органів самоврядування. Яким було раніше, яким має бути, яким є насправді і чи є взагалі. Історія йде з 89-го року, коли писали і обговорювали закон про місцеве самоврядування. Я являвся одним з авторів. Нас було 5 голів виконкомів ще в 89-му році. Тоді було в СССР. І ми були запрошені Президію Верховної Ради України, туди президія була, для розробки першого закону українського по місцевому самоврядуванню. З нами працювали тоді законотворців, депутатів не було. Депутати потім тоді збирались руку вверх, руку вниз за 2 дні і розбігались. Зараз всі законотворці. Тому ми були приглашені в зв'язку з тим, що ми знаємо ситуацію на містах. Ми повинні працювати з цим законом на місцях і вирішувати всі питання по цьому закону. І тому ми одні із ведучих областей, в тому числі Сумська, Суми, місто Суми, обласний центр, і я, і колеги мої, 5 чи 6 чоловік, ми були, як називається, авторами, соавторами. З нами працювали Верховна Рада, апарат, юристи, і з нами працювали Совмін тоді, Кабміна ще не було, працівники Совміна. Ми працювали десь неділі 3 у Києві. Основополагаючим документом для цього було, я можу сказати, закон про місцеве самоврядування Радянського Союзу. Оттуда кое-що драли, чесно говоря. Ну, кое-що саме видумували. І тому перший закон, він предусматрив 3 направлення. Дати права, можливості місцям або владі на місцях управляти самостійно, максимально самостійно. Що це таке? Це система управління, само собою, формування органів місцевого самоврядування. І саме головне – це фінансові вопроси, тобто бюджет. Щоб ми могли просчитати, вирішити, доказати, розказати, защитити. І раніше все це діло робилося. У нас в 94-му році в дійсності це було зроблено. Були прямі вибори, так називаємо губернатором. Ми формували саме бюджет, ми його захищали в Києві. І я можу сказати, що у нас залишалося до 70-80, а де то було 85-90% зароблених грошей. А 10-15%, 20% з кожним роком теж там менше-менше становилось. Пішло в Київ. Тоді був смисл працювати. Сьогодні смисла ні міському голові, ні цьому працювати нема. У їх нормативний бюджет, тим Мінфін доводить на душу населення, 6-7 тисяч. От тобі формується створити бюджет. Потім вони додають субвенції, субсидії, якісь транші дають і все інше. Таким образом вони прив'язують до центру. І ти бігаєш з руками, з ногами і просиш випрацювати собственні гроші. Тоді такого не було, ми давали. Ми віддавали це, кількість таку, а інше залишалось. То, що я зробив, заробив більше, те сверхпланове остаток бюджету, і той сверхпланове остаток ми могли планувати на які свої міроприємства обласного значення, чи міського, чи районного значення. Закон 89-го року практично продублювали в 94-му. Він до загальних принципів місцевого самоврядування відносить народовладдя, законність, гласність, колегіальність, поєднання місцевих та загальнодержавних інтересів, підзвітність і відповідальність перед територіальними громадами і, головне, виборність. Так в законі, а на ділі… У нас повністю немає місцевого самоправління, самоврядування в області, в районі. Є обласна рада, є районна рада, але вона нічого не вирішує. Вона затверджує коефіцієнти або цифри, які зводяться з центру, з Мінфіна. От він бюджет затвердив, ще там є якісь маленькі функції землі, там то-то, місцеві налоги, які там. А то, що вона принципіально може сформувати свою виконавчу владу, ні область, ні район не може. Все це формується, як вона державна структура, а то глава обласної адміністрації, який формує Кабінет міністрів і затверджує указом президента, затверджує указом президента і його зами. Дійшли до того,
що вже почали і затверджують зараз і районних. Я коли був представником президента, теж 5 місцевого самоправління, до цього доходить, представник президента, мене одного указом назначили, я назначав всіх інших. Починаю з районних начальників, представників і глав адміністрації, також своїх заступників. Тоді ти відповідав за свою територію, і ти мав повне право вирішувати ці питання, які потрібно. І ніхто тобі пальцем не скаже, тобі дали права, відповідай. Один. І так повинно бути. Незалежності і самодостатності місцевим громадам, впевнений Анатолій Епіфанов, зможе надати процес децентралізації, про який говорять давно і багато. Він переконаний, громади мають розпоряджатися коштами, які заробляють. Сумська область, недотаційна область, вона завжди і себе покормила, і давала другим. Тому є області, які не можуть самі прожити. Тому сьогодні права, оці децентралізації, треба робити. Місцеве самоуправління його називають децентралізація, як угодно. Тобто, особливо з функціями управління на місцях і з функціями формування бюджету. І формування бюджету, і гроші, які повинні залишатися на території. Тоді буде зацікавленість влади місцевої працювати. Іначе нічого, сьогодні нічого немає, крім одного єдиного. Зарплата, комуналка виділяється, копійка на лікарства, все, а на воспроизводство, а точніше на, можна сказати, на будівництво, на капітальне, на ремонт, його ж немає нічого. То викручується, як, яким способом знайшов яку, можливо, свою копійку, і поки йде все це з приватизації. Послідні вже продаємо, ще земля чуть-чуть працює. І в ці діла, а більше нічого немає. А заробляти міський голова і його виконком не зацікавлений, тому що що він не заробив лишнє, промисловість заробила, чи підприємці заробили, чи бізнес, воно піде в Київ. А без Києва туди скинуть тобі копійку, перерозподілять і скинуть, може скинуть, може не скинуть. Місцеве самоуправління должно в функцію війти так, як обіщали. Сьогодні обласна рада повинна вибрати свій виконком, адміністрації повинні пристановити своє существування. Должен бути наглядач або представник президента від цього, тому що є закони державні. Хай він контролює 2-3 чоловіка біля нього. І його задача, якщо нарушено, що таке, він має право туди-туди обратитися, або призупинити, або доложити в центр, що тут робиться, те-те-те-те. А управляти він не повинен. Повинен виконувати і сполком. І в містах воно так і робиться. Ну і більше прав дати по підбору кадрів на місцях. Президент обіцяв децентралізацію, її треба робити. При всіх питаннях. В якій формі, як її зробити, не робити треба. Прав треба давати. От то, що я до цього було, там прав було достатньо. Хоча б от того дали 30-40%, що раніше було, зараз, і намного місцева влада працює краще. Я не виню ні міського голову, я не виню ні главу адміністрації, ні депутатів. Ну я знаю, що у них, крім розговору, більше нічого немає. Вони нічого не зроблять. Їм потрібно права від держави. І це має бути закріплено в Конституції. Тільки Конституція, не якимись законами. Тому що закон, я прийшов, мені закон не подобається, я міняю. Ми навіть міняємо Конституцію. Тому буде мінятися ще раз там Конституція. От треба закріпити місцеве самоврядування, децентралізацію якимсь пунктом Конституції. Встановленню розвитку місцевого самоврядування сприяють виключно ті, хто працює в системі. Вони зможуть стати справжнім орієнтиром, основою в процесі перебудови сучасної моделі місцевого самоврядування в Україні. Це дуже відповідальна робота. Відповідальна робота. Тому що деякі сьогодні, і депутати йдуть, і другі, вони навіть не представляють, що воно його впереді чекає. Ну, деякі йдуть, інтереси бачать, що зараз горять, як задач випускнику школи, куди тобі ж пішов би працювати? Прокурором хочу бути, суддею хочу бути, наловиком хочу бути. Міліціонером не хочу бути, тому що там стріляють і кое-що друге діло. От, чого це такі? Тому що вони самі престижні не з точки зору, а з точки зору то, що вони можуть рішають багато питань таких, які зацікавлені самі. І тому вони рвуться туди. Ніхто ж не йде в державну службовця, тому що зарплата мала. Всі робить те, що в нас був порядок в нашій країні. Зверху донизу. Звісно, людей треба міняти, багато треба міняти, тут питань немає. Ну і підбирати треба на роботу над професіоналом. І я поздравляю в дійсності тих людей,
які сьогодні працюють і в міській владі, і в селах, і навіть в обласній раді, в районній раді, з праздником місцевого самоврядування. І бажаю вам здоров'я, витримки і надії на краще.